театру, яка організація, ну тобто, що знаходилось у нинішньому приміщенні міської ради 116 років тому? 116 років тому не можу сказати, що знаходилось. Тоді друге питання. Який відомий артист виступав у цій залі 112 років тому? 112 років тому? Також не можу сказати. Це були, якщо я не помиляюсь, варяцькі собрання Дума, то з керівництва міста Житомира. З самого початку було зроблено, як там вже для керівник органу міста працювали. І після революції так вже було після війни. І зараз. Тобто саме цей історичний момент був сьогодні. І ще одне питання. Який відомий артист виступав у цій залі, ну, яка зараз зала засідань, 112 років тому? Я хочу вам сказати, що мова йде про Шаляпіна, який був у місті Житомир, він, говорить, тут виступав перед зібраннями керівництва того часу міста. Говорять, що він співав на річці Тетерів, даючи можливість почути його голос тим, хто в той час відпочивав саме. Ну, а те, що він виступав у нас в театрі, це 100%. Якщо я не помиляюся, тут знаходилися соляні склади. Потім його було відреставровано, це саме оцей куток приміщення. І знаю, що тут колись виступав Шаляпін. Ну, це, власне, було друге питання. Ми є так, власне, купця, який заснував Житомир, і в цьому приміщенні, де зараз ми знаходимося, була танцювальна зала. Ну, меценат, який багато зробив добре для Житомира, і нам, де ми знаходимося, була його зала. І тепер друге питання. Який відомий артист виступав у цій залі, де ми зараз з вами знаходимося? Тут у нас виходом. Так, правильно? Ні, не знаю, не займався. Тоді друге питання. Який відомий артист виступав у залі засідань 112 років тому? Вір, нужна помочь ти. Колеги, 112 років тому який відомий артист виступав у сесійній залі? Я думаю, наверное, Шаляпін. Правильно. Так. О, молодець. Бачите, яка група підтримки? Ой, дайте я згадаю, тому що я нещодавно про це читав. Тут здається виступав Шаляпін. Це друге наше питання. А що тут знаходилося в той час? От вилетіло з голови, чесно. Читав про це, якраз читаю книгу нашого краєзнавця Костриці по історії Житомира, але десь півроку назад про це читав, відверто не пам'ятаю. Ну, однозначно, це не був якийсь орган для зібрань, тобто тут було щось інше. Ні, не знаю. Тоді питання друге. Який відомий артист виступав 112 років тому, от зараз, де ми знаходимося у сесійній залі? Я знаю, що тут був концертний зал, але, к сожалению, я не можу сказати, хто 112 років тут виступав назад. Ні, не в курсі. Тоді друге питання. Який відомий артист виступав у залі засідань, де ми зараз Шаляпін, знаходимося? Зараз згадаю. Тут щось був, чи якийсь пансіон благородних дівіць, чи щось таке, не знаю. Ні? Я не в курсі. Ну, я знаю, що щось було там, звісно. Можливо, було управління там містом. Я знаю, що коли Другу світову війну тут щось розміщалося, там окупаційний квіст, там так далі. Будівля, яка має такі зали, там так далі, по-любому щось було таке, якась серйозна установка. І питання номер два. Який відомий артист виступав у залі засідань? Тоді це не була зала засідань, зрозуміло. 112 років тому. 112 років тому відомий артист. Шаляпін. Правильно. Я знаю, що в час Другої світової війни тут було гестапо, тобто були німецькі окупаційні структури. Тоді питання друге. Який відомий артист виступав у нинішній залі сесійній 112 років тому? Не знаю. Не знаю. Ну, чесно кажучи, ніколи не цікавився цим питанням. Не знаю. Можете ви мені скажете? Ну, у нас ще одне питання. Друге питання. Який відомий артист виступав у нинішній сесійній залі 112 років тому? Не знаю, напевно, Шаляпін. Правильно.
знаєте, пам'ятаю, але не впевнений, тому не буду точно казати, що. Не пам'ятаю. Тоді питання друге і останнє. Який відомий артист виступав у нинішній залі засідань 112 років тому? Боюсь помилитись, може бути Ріхтер.